Ситуація з сміттям у Ключарках досі залишається невирішеною. Нагадаємо, там ніби знайшли біологічні відходи. І саме через них вивіз припинили. Результатів експертизи досі немає. Жителі села нещодавно перекрили виїзд сміттєвозів компанії «Аве». За словами людей, на мітингу їм колишній начальник муніципальної міліції, а тепер вже радник міського голови В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від єдиного центру Роберт Іванчо пообіцяли, що сміття вивезуть до п'ятниці 7 вересня. Проте цього не сталося. Не був на мітингу, але казала мені жінка. Була Лариса на мітингу і сказала, що в п'ятницю будуть вивозити, і так не вивезли. Люди надії на те, що найближчим часом сміття буде вивезено, вже не мають. Вийшли перед людьми, пообіцяли людям, що все ж таки відновлять вивіз сміття, обіцяли, що до п'ятниці все вирішиться. Але як на сьогоднішній час ми бачимо, що обіцянки, як завжди, для нашої, як кажуть, для наших посадовців, та є звична справа, обіцяти нічого не робити. Тому обіцянки ніякі не справдалися, і громадян просто обманули. І все. І пан Іванчо та пан Роман рішили, що громаді можна так от брехати, і все. Показали свою сторону медалі. Нагадаємо, з 26 липня і до сьогоднішнього дня сміття із села Ключарки Мукачівського району не вивозять. Жителі вважають це тиском міської влади через їхнє бажання входити до Мукачівської ОТГ. Підприємство, яке займається збором та утилізацією сміття, вивозить відходи на полігон Мукачівського комунального підприємства «Чисте місто». Полігон для вивезення відходів знаходиться на території Мукачівського району. Міській владі у користування свого часу його надали за умови вивезення відходів з району. Сільська голова Ключарок вже звернулася до суду щодо ситуації, яка склалася із вивезенням відходів.